При кордоні ситуація стабільно контрольована, але, як і раніше, напружена, інформує Сумську територіальну громаду її очільник Олександр Лисенко. Обстріли відбуваються щодня. Наші військові тримають ситуацію під контролем. Вони повністю відстежують ворога на тій стороні, не допускають проникнення на нашу територію. Є спроби, ці відповідні там групи намагаються проникати, але їх знешкоджують, і ця ситуація контролюється також і Службою безпеки України, і, в принципі, всіми силами спеціальних операцій. Тобто ситуація військовими повністю контролюється. Що стосується ракетних обстрілів, то, я думаю, протягом 2 днів ми бачимо, що відбувалося в Києві, що було в Західній Україні. Я всіх закликаю завжди бути уважними, не нехтувати сигналом повітряної тривоги, тому що це серйозна небезпека. Ворог сьогодні направляє кінжали, свої такі ракети найбільшої небезпеки. Але наші сили протиповітряної оборони, вони працюють. І це і на території нашої області, і інших областей. Ми розуміємо, що робити, але все ж таки всі закликає бути в безпеці, бути готовими і правильно сприймати цю інформацію. Пан голова говорить, нині надходить багато запитань від містян по вуличному освітленню. Чому вимикають вибірково і чи є інструктаж від військових? На 60% ми відновили освітлення в місті. Це відбувається там, де це потрібно для підвищення безпеки. Безпеки руху і транспортних засобів, і пеших наших мешканців. Ну і, звісно, це повністю погодження тільки військових зроблено, тому що на зараз ми отримали погодження, що можна частково відновлювати освітлення, але ще не на 100%, як це плануємо в подальшому зробити. Ну, це деякі центральні вулиці також будуть включені, і вони вже деякі включені. Раніше це була ситуація тільки з пішохідними переходами, а зараз ми робимо переключення вже з пішохідних переходів на загальну систему, і так будемо спостерігати нас за ситуацією і в безпечні моменти робити відповідне включення. Під час повітряної тривоги світло буде вимикатися. Щодо капітальних ремонтів по Сумах, Олександр Лисенко однозначно каже, їх не буде. Левова частка бюджету громади йде на оборону, підтримку військових і добровольчих формувань. Решта – на найнеобхідніше. Ми не забуваємо про медицину, про освіту, тому що розуміємо, що це також щоденне життя кожного пересічного людини, кожного сумчанина. Тому, коли до нас звертаються про ремонт доріг, коли звертаються про ремонт тротуарів, про ремонт дворових територій, про ремонт комунікацій, то ми всім пояснюємо, що поточними ремонтами маємо право під час воєнного стану це робити. Капітальними – ні. Капітальних ремонтів не буде. До самої перемоги – це закрита тема, але підтримка нормальних умов поточними ремонтами буде від нас. Ми будемо ремонтувати дороги, ми вже це починаємо. На 8 доріг вже проведені відповідні тендери, це великі карти, але це все ж таки поточний ремонт. А що стосується тротуарів, також ми будемо ремонтувати тротуари там, де повністю вважаємо як аварійну ситуацію. Про реконструкцію скверу Щастя пан голова коментує так. Капітальних ремонтів в сквері Щастя не передбачається, були замінені аварійні елементи, були замінені лавочки на більш комфортніші, на мою думку, я вважаю, може кожен може цим скористатися. І також проведення клумб в порядок, буде покострови згідно графіків, зелені насадження залишаються, доріжки залишаються, лавочки замінені, ніяких торгівельних кіосків там ніколи не передбачалося і не передбачається. Зона торгівлі – це може тільки там залишатися цей кіоск з кавою, але знову ж це рішення виконавчого комітету. Також Олександр Лисенко вкотре наголошує – користуватися тільки офіційною інформацією. Чутки і плітки тільки псують і без того крихкий спокій.